Доброго дня, шановні. Сьогодні у нас День Києва, 28 травня. Ми пережили вночі цей шалений обстріл, але пішли вони, ну ви в курсі. І ось сьогодні на це свято чудове, дивіться, як прекрасно зацвів у нас якраз Coral Charm. Буквально декілька квітів було до того зрізано на букет, але ось такий вже чудовий кущик. Він з опорою стоїть, зараз якраз в зеніті, квіти вже самий смак, самий красивий. Вчора були червоніші, а сьогодні такі, як треба, круглі і в максимальному розпуску, і ще не вигорають, і якраз симпатичні. Поряд сансет вже, бачите, вигорів до жовтого, світлого, а це Coral Charm. От такий акуратненький, гарненький цього року, кругленький кущик. Отакі вони квіточки чудові. Бачу, чи наводиться. Вибачте, трошки багато, дуже сонячний день і дуже багато світла. Я стараюсь викручувати, але кому треба, той розбереться. Сьогодні у нас буйство. Якраз півонія цього разу дуже активно разом з ірисами. І цього року якось дуже незвично, дуже багато цих, господи, оленок, оцих чорненьких жучків, просто жменями. Ну, на шармі якось менше. Може, на саме ароматних їх так багато. Ну, я так ніколи ще стільки не бачила. Оце вперше зацвів лемон-шифон, і прям була повна квітка, а тут ніби чистіше. Видно, він не так сильно пахне, не такий ароматний, і до нього менше чіпляються, бо нарешті просто страшне. І риси, все жують оленка. І чогось її дуже багато. Можливо, погода була якась підходяща. А отут починається Генрі Бокстос. Теж красивий червоний красунчик. От такий. Але навіть після цієї поганої ночі, навпаки, хочеться більше жити. Старатися, щоб було що згадати і не було так сумно. Трошки було тяжко, але бачите, коли маєш навіщо жити, можна пережити будь-яке як. Так що, що б вони там не робили, ми все одно будемо тішитись життю і радіти кожному дню, який в нас є. І допомагати нашим чарівним, неповторним збройним силам. Дякуємо їм, що вони так стараються. 52 з 54 – це фантастично. Я дуже їм вдячна. Це було страшно трохи вночі, але ми чомусь вірили, що все буде гаразд. Отака краса. Дякуємо всім, хто допомагає, що ми маємо радість і розкіш знімати для вас щось хороше і допомагати всім, хто зараз при ділі і рятує наші життя. А сьогодні вам трошки краси. Музику класти, напевно, не буду. Як завжди, хтось буде жаліти, що я тихо розмовляю. Ну, знаєте, підкрутити або вимкнути. Нічого важливого я не скажу. Він просто високий вже, гарний. Він посаджений, здається, в 18-му році навесні. І я після того його не чіпала. То він вже досить розвісся. Можливо, восени буду ділити. Бо вже величенький. Продавати не думаю. Думаю, просто розвести більше, щоб було гарно. Може, родичам комусь дам. От такі справи. Так що гарних свят, а росіянам поганих. Вони заслужили падлюки. Так не гарно таке робити.